Слава Україні! Триває 247-ма доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Протягом поточної доби противник завдав 3 ракетних та 14 авіаційних ударів. Здійснив понад 50 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ударів противника зазнали райони 30 населених пунктів у Харківській, Донецькій, Херсонській та Миколаївській областях. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. Республіка Білорусь і надалі підтримує збройну агресію Російської Федерації проти України. Зберігається загроза завдання ракетних ударів та застосування ударних БПЛА по території України. На інших напрямках ворог здійснював обстріли. На Сіверському напрямку – з мінометів та ствольної артилерії. В районах населених пунктів Рижівка, Українське та Фотовиш Сумської області. На Слобожанському напрямку – з мінометів ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Вільхуватка, Вовчанськ, Дворічна, Красне та Стариця. На Куп'янському та Лиманському напрямках – з мінометів ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Невське, Білогорівка, Стельмахівка та Ямполівка. На Бахмутському напрямку – з танків, мінометів ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Бахмут, Яковлівка, Кліщіївка, Соледар та Майорськ. На Авдіївському напрямку – з танків та різнокаліберної артилерії в районах населених пунктів Водяне, Павлівка, Мар'їнка та Веселе. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках противник активних наступальних дій не вів. Завдав обстрілів по позиціях Сил оборони та цивільній інфраструктурі у районах понад 25 населених пунктів вздовж лінії зіткнення. На Південно-Бузькому напрямку вогневого ураження зазнали райони понад 25 населених пунктів. Ворог продовжує інженерне обладнання позицій. Для ведення повітряної розвідки здійснив до 30 вильотів БПЛА різних типів. Триває так звана евакуація з тимчасово зайнятої території Херсонської області. В населеному пункті Качкарівка окупанти дали мешканцям населеного пункту 2 доби на виселення з власних помешкань та евакуацію. На шляхах так званої евакуації до тимчасово окупованого Криму встановлено додаткові блокпости, де організовано ретельний догляд та перевірку цивільного населення. Разом з тим, до населених пунктів Червоний Маяк, Новорайськ та Зміївка прибула чергова партія мобілізованих російських військовослужбовців. Окупантами посилено фільтраційні заходи в населеному пункті Велика Білозерка Запорізької області. За уточненою інформацією, підтверджено ураження живої сили та техніки противника на тимчасово захоплених територіях Запорізької області. Так, артилерійські підрозділи Сил оборони в населеному пункті Нововодяне знищили склад боєприпасів, до 5 вантажівок з боєкомплектом та 3 гармати Д-30. В районах населених пунктів Токмак, Молочанськ та Кінські Роздори поранено до 110 військовослужбовців противника. Кількість загиблих окупантами ретельно приховується. Авіація Сил оборони протягом поточної доби завдала 24 удари. Підтверджено ураження 20 районів зосередження озброєння та військової техніки та 4 позицій зенітних ракетних комплексів противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили пункт управління, 6 районів зосередження живої сили озброєння військової техніки, 4 склади боєприпасів та інші важливі військові об'єкти окупантів. Віримо у Збройні Сили! Разом переможемо! Слава Україні!